Добрий день! Мене звати Юлія Топорницька. Вітаю вас на уроці Історії України. Сьогодні на уроці ми поговоримо про початок української революції 1917-1921 років. На виконання рішень Національного конгресу наприкінці травня до Петрограда виїхала українська делегація, на чолі з Володимиром Венеченком. Вона мала представити перед тимчасовим урядом Росії декларацію Центральної Ради про визнання права України на автономію. Українська делегація розраховувала нелегке врегулювання справ, однак її надії не виправдалися. Тимчасовий уряд поставив під сумнів кожен із пунктів декларації, затягуючи з відповіді щодо визнання права на автономію України. Після кількох тижнів перебування у Петрограді і марних спроб порозумітися з тимчасовим урядом українська делегація повернулася додому. ні з чим. Уже у Києві Виниченка наздогнала телеграма від тимчасового уряду, у якій йшлося про відмову задовольнити українське питання та заборону УЦР виступати від імені українського народу. Тоді віра лідерів Центральної ради щодо порозуміння з російською владою похитнулася. А Володимир Венеченко заявив, що російська демократія закінчується там. Де починається українське питання. Повернення української делегації з Петрограду збіглося з проведенням у червні 1917 року всеукраїнського селянського з'їзду та другого військового з'їзду в Києві, проводити який, до речі, тимчасовий уряд Росії заборонив, мотивуючи свою відмову невчасністю такого заходу. Делегати військового з'їзду активно закликали Центральну Раду припинити перемовини з тимчасовим урядом і наполягали на проголошенні автономії України. Виконуючи вимоги військового та селянського з'їздів, 23 червня 1917 року Українська Центральна Рада ухвалила свій перший універсал. Універсали це політичні акти, грамоти прокламації, які видавала Українська Центральна Рада для широкого загалу. У часи існування Української козацької держави універсалами називали законодавчі акти Гетьман, тож така назва актів мала відродити українську історичну традицію. Перший універсал УЦР зазначав, Хай буде Україна вільною, не оділяючись від всієї Росії, не розриваючи з державою російською, хай народ український на своїй землі має право сам порядкувати своїм життям. Цей пункт був сприйнятий українською спільнотою як проголошення автономії України у складі Росії, адже в ньому зазначалося право українців самостійно порядкувати на своїй землі. За кілька днів після проголошення універсалу перші шпальти газет рясніли колонками з його текстом і повідомленнями про ухвалення цього революційного документу. 25 червня на Софіївському майдані відбулось урочисте проголошення універсалу. Насправді ж, універсал не давав відповіді на питання, на яку територію поширюється автономія України, який статус матимуть національні спільноти в українській автономії, як буде вирішуватись земельне питання та багато іншого. Однак українському суспільству в той час достатньо було почути фразу Самі порядкуватимемо на своїй землі. 28 червня 1917 року створено виконавчий орган у генеральний секретаріат на чолі з Володимиром Винниченком. Він же виконував обов'язки генерального секретаря, міністра внутрішніх справ. Посаду секретаря військових справ обійняв Симон Петлюра, земельних Борис Мартос, судових Валентин Садовський. Генерального писаря Павло Христюк, міжнаціональних справ Олександр Шульгин, якого згодом замінив на цій посаді Сергій Єфремов, секретарем фінансів став Христофор Барановський, освіти Іван Стешенко, продовольчих справ Микола Стасюк. Самостійники жодної посади в генеральному секретаріаті не отримали. Проголошення першого універсалу Центральною Радою загострило становище тимчасового уряду. Адже на піднесенні в цей час перебували національні рухи і інших народів Росії. Крім того, довіра до уряду була підірвана невдалим черневим наступом російської армії. Для врегулювання конфлікту з УЦР на початку липня 1917 року до Києва прибула делегація у складі трьох міністрів тимчасового уряду: Церетелі, Терещенка і Керенського. Від Української центральної ради переговори вели Михайло Грушевський, Володимир Винниченко та Симон Петлюра. За кілька днів перемовин удалося досягти компромісу. Тимчасовий уряд Росії обіцяв визнати Генеральний секретаріат як виконавчий орган революційної влади в Україні, а також дати згоду на створення українських частин російської армії. Українська сторона обіцяла відмовитись від проголошення національно територіальної автономії України до скликання всеросійських установчих зборів. Умови цього компромісу були закріплені у тексті другого універсалу, який Українська Центральна Рада ухвалила на засіданні 16 липня 1917 року. Окрім відмови від проголошення автономії України до скликання всеросійських установчих зборів, у тексті документа зазначалося, що склад УЦР має поповнитись представниками національних спільнот, що проживали в Україні. А також Центральна Рада має погодити з тимчасовим урядом склад генерального секретаріату. Відтак до українського уряду увійшли представники великоросів, євреїв і поляків. Російські консервативні кола в Петрограді сприйняли цей компроміс як перемогу української дипломатії. Троє міністрів від партії кадетів категорично виступили проти надання Україні автономного устрою і вийшли з уряду, спричинивши кризу в тимчасовому уряді. Лідери Центральної Ради позиціонували другий універсал як перемогу, що сприяла налагодженню відносини з тимчасовим урядом Росії, легалізації Генерального секретаріату та автономії України. Однак проти універсалу рішуче виступили самостійники. В ніч на 18 липня 1917 року 5 тисяч солдатів другого українського полку імені Павла Полуботка, самочинно сформованого в травні у Чернігові, захопивши арсенал зброї у Києві, спробували встановити контроль над столицею. Примусити раду відкликати другий універсал та проголосити самостійність України. Натомість УЦР, відкинувши вимоги повстанців, доручило придушити виступ саме першому українському полку імені Богдана Хмельницького. Уже 20 липня за підтримки військ тимчасового уряду вдалося роззброїти полуботківців. А наприкінці липня полк було відправлено на румунський фронт Першої світової війни. У його складі на фронт відбув і Микола Міхновський. Самостійники ж вийшли зі складу УЦР. Віра українських військових в Центральну Раду похитнулася. Отже, сьогодні ми з'ясували, що події Першої світової війни, а також Лютнева революція в Росії, стали поштовхом до відродження українського національного політичного руху, який започаткував визвольні змагання в Україні 1917-1921 років. У центрі цих подій опинилася Українська центральна рада, яка оголосила себе представницею інтересів українців і поставила за мету досягти автономії України. З перших днів діяльності в Центральній Раді спостерігалися розбіжності у поглядах її учасників на перебіг української революції. Тоді як автономійська більшість виступала за порозуміння з російським тимчасовим урядом та діяльність у межах дозволеного Росією, самостійницька меншість займалась формуванням українських збройних сил та вимагала досягнення незалежності України. Проголошення ідеї автономії України в Першому та відмова від самочинної розбудови автономії у другому універсалі свідчили про прагнення лідерів УЦР діяти в правовому полі. Розбіжності у поглядах самостійників та автономістів у Центральній Раді вже влітку 1917 року призвели до виходу самостійників зі складу УЦР. Дякую за роботу на уроці! Побачимося на інших уроках історії. Слава Україні!